Федерація мотоспорту міста Києва представляє. 25 червня, 12.00, Київ, автодром «Чайка». Третій етап чемпіонату України з кільцевих мотоперегонів. Понад 70 учасників у 10 різних класах боротимуться за право називатися чемпіоном України. У шоу-програмі гоночні заїзди, мотовиставка, танц-шоу, дитяча зона та фудкорт. Приходьте усією сім'єю та відчуйте драйв супершоу найвищого рівня. Неділя, 25 червня. Автодром «Чайка». Онлайн-трансляція на сайті та у додатках «Мост Відео ТВ». Спонсор трансляції – масло для чемпіонів «Іпон» та українська мотоінженерингова група «Геон Бенеллі». Спортбайк або рок-музика. Хто переможе? Moto Open Fest. Два дні перегонів та музичного драйву. 15-16 липня. Київ. Автодром «Чайка». Юрай Хіп, Лорді, Еміл Булс, Синоптик, Дай дорогу, Маси причин та інші. Кубки Києва, GP Open Cup, Супермото, Станд Райдінг, заїзди Тайм-Атак. Генеральний партнер – мережа АЗК ОККО. Не шукай пригод, заправляй якісне на ОККО. Дізнайся більше на Moto Open Fest Київ.ua. В этом и заключается сила команды, когда какие бы трудности не появлялись, мы все коллективно их стараемся решить, и все видели.
Тхэквондо довольно новый вид спорта в Украине. Он получил уже свое развитие. Есть первые результаты. Спорт воспитывает человека лучшие качества. Это каждый день работа над собой и победа вот, себя. Да? Потому что самое главное вот, – быть лучше, чем ты был вчера. Тхэквондо – это народный спорт. Более чем 2000 лет назад тхэквондо уже началось. У нас генеральный партнер – это компания Samsung. Она в этом турнире она обеспечила нас призами для всех чемпионов. Цю ситуацію Ліник намагається захищатися ногами, відштовхує Олексія. Жорсткий лоукік на удар про боляксер і знову квіток, але зустрічає і контрприйом ледь не виконав магазинів. Розібратися з захистом суперника, хоча, звісно ж, бажано б його було якось зафіксувати. Зараз це намагається зробити українець. Акцентовані удари від українця, ви знаєте, зараз не позаздриш Ільясу. Особливо, коли лікоть туди влітає. Можливо, бій завершиться достроково. Зараз у нас є підстави так думати. Опозиція, яку займає українець, ну, така вона. Дозволяє на це сподіватися. Так, Гордієнко перемагає. Гордієнко! Україна!
перекинути руку Ніт, закинув цю спробу на польовий. Не вдалося. Висмикнуто, але... І, ох, як цікаво! Змінив позицію на більш вигідну спортсмен, який представляє Румунію. Шелепу там прилетіло от, повз захист. І знову. Задушливий прийом, ну, не уявляю, чи довго протримався. Ні, не довго поп протримався. Нуржанов Дехаліло здобуває дострокову перемогу задушливим прийомом. Пропустила лоу-кік, але влучила в голову. Коліном тричі поспіль пробила Дуртем. І виконала квіток. І ще раз. Ну, більш успішно вона зараз в обміні ударами. Але кілька оперкотів в захваті виконала і француженка. Теж від них радості мало. Гордостаєва просто таки видала серію. Віддають перемогу француженці. Не безпідставно. Зробити задушливий прийом від українця, закидує ноги, але витягає голову без проблем.
там небезпечне насправді становище. Треба тримати контроль, а це робити важко, тому що вольовий, і вольовий проходить, і француз перемагає Франшей. Вольовим на ногу, заломивши. Жорстко зустрічає Онищенка свого суперника, і зараз буде кінець поєдинку. Тут без сумніву замолотив Матейка. Віталій Онищенко! І відправив у нікуди. А зараз в аналогічній ситуації Делькрам опиняється, пропустив він доволі жорстко. Але зараз вольовий на ногу, чи буде робити Долідзе. Принаймні намагається, пробує. Намагається, але поки що фіксації відповідної немає. Втім, є спроби і є відчуття, що може піти. Все! Перемога Долідзе, швидка, ефектна молодчинка. Що все закінчиться швидко, саме так. Шкода Мортона, але вітаємо українця з перемогою. Він був кращим. Трикутник намагається зробити Бутенко, і нібито виходить так. Перемога українця. Thank you.
просто як красиво по печінці пробиває. Красиво, ви знаєте, пробив Асхабов зараз. Атака Асхабова. Відриває від землі суперника. Красивий кидок. Красивий кидок. І зараз треба добивати Родрігеса. Хасан! Асхаба! Thank you.
вращает свои колотушки наша Светлана. Но я полез в этот улей, я был обижен, но я в жизни от страха не мыли лыжи. Я не выбрал этот путь, я просто обязан выжить. Эта улица мой самый главный в жизни тренер. Я без фарта и денег сам победил свои тени, падал не раз на колени. Это рассказ поколений, я гладиатор в своей жизни. И мой дом на арене самых низов, самых потрепанных залов. Я поздно вышел на старт, но я пройду этот слалом. И зал кричит, как канаты натянуты мои нервы. В этом шоу храбрецов я пришел, чтобы стать первым. Вера и свет за моей спиной. Ангелы встанут за меня стеной. Мои руки как молоты, мне не нужно серебро. Я пришел сюда за золотом. Вера и свет за моей спиной. Ангелы встанут за меня стеной. Мои руки как молоты, мне не нужно серебро. Я пришел сюда за золотом. Федерація мотоспорту міста Києва представляє. 25 червня, 12.00, Київ, автодром Чайка. Третій етап чемпіонату України з кільцевих мотоперегонів. Понад 70 учасників у 10 різних класах боротимуться за право називатися чемпіоном України. У шоу-програмі гоночні заїзди, мотовиставка, стан-шоу, дитяча зона та фудкорт. Приходьте усією сім'єю та відчуйте драйв супершоу найвищого рівня. Неділя, 25 червня. Автодром Чайка. Онлайн-трансляція на сайті та у додатках Most Video TV. Спонсор трансляції – масло для чемпіонів «Іпон» та українська мотоінженерингова група «Геон Бенеллі». Спортбайк або рок-музика. Хто переможе? Moto Open Fest. Два дні перегонів та музичного драйву. 15-16 липня. Київ. Автодром Чайка. Юрай Хіп, Лорді, Еміл Булс, Синоптик, Дай Дорогу, Маси Причин та інші. Кубки Києва, GP Open Cup, Супермото, Станд Райдінг, заїзди Тайм Атак. Генеральний партнер – мережа АЗК ОККО. Не шукай пригод, заправляй якісне на ОККО. Дізнайся більше на motoopenfest.kyiv.ua.